Сучасна лаунж-зона та креативний простір для учнів та вчителів у Мукачівській загальноосвітній школі номер 13 вже майже завершують реалізовувати проекти у рамках шкільного громадського бюджету. Я зразу загорілася своєю подругою цією ідеєю. Ми рішили підтримати нашу школу, вирішили краще її влаштувати, щоб іншим діткам було комфортно тут працювати, відпочивати. У фоє школи, тобто ми вирішили об'єднати корисне із гарним, тобто фоє, візитівка нашої школи. Але вона буде влаштована для відпочинку дітей, тобто два в одному. Полиці з книгами, телевізор, оновлений фонтан, дивани для відпочинку – це тільки частина того, що вже з'явиться незабаром тут завдяки старанням учнів. Кажуть, відтепер асоціюватимуть школу не тільки із навчанням та сидінням за партами, а ще й з відпочинком. Ми працювали приблизно півроку. Нашою ідеєю було створення куточку, там, де кожна дитина з нашої школи зможе відпочити, релаксувати, дізнатися якусь нову інформацію для себе та просто відпочити після навчального важкого дня. Звичайно, і з радістю приходити потім в школу, насолоджуватись тим, яка тут атмосфера, і, в принципі, залишити по собі слід, щоб діти згадували нас із посмішкою, а також і вчителі. Ну, і в принципі, приходити, читати, насолоджуватись час проводження в школі. Створила локації для того, щоб учні зібралися разом, ділилися досвідом, згуртовувалися та комунікували. Ми працювали над цим проєктом півроку. Зародилася нас така ідея, тому що ми давно вже хотіли мати якийсь куточок в нашій школі, де учні могли відпочити на перервах. До створення проєкту учні ставилися креативно та відповідально. Це потрібно. Дитина має йти до школи з радістю і з бажанням. Як кажуть, не через силу. І для мене, як для керівника, дуже важливо, коли я насправді зранку заходжу до школи і діти з бажанням заходять до нашої школи. І також, скажімо так, з добрим словом кажуть тобі доброго дня, пані директорко. Тому дитина має не тільки навчатися, дитина має себе комфортно почувати. Їй має бути добре в середовищі. І, ну, звичайно, в умовах, які ми стараємося для них створювати, не завжди вдається так, як хочемо, але стараємося. Тож невдовзі шкільний простір завершать облаштовувати, і у учнів буде можливість відволіктися та відпочити від насиченого навчання.